Щодня влітку прокидається табір «Перлина Донеччини». Найактивніші діти тут час не гають. Жора Шойниця проводить зарядку разом із вожатими. Хлопчина буває і веселим, і задумливим. Приїхав на відпочинок із Селідового. Розповісти власну історію захотів сам, бо дуже хоче, аби про дітей Донбасу знали якомога більше людей. Було видно, як щось летіло і взорвалося. Це було страшно. Емоції, страх сильно пережили, у мене сохранилося. Під час інтерв'ю Жора наголошував, що дуже співчуває тим, хто залишається по той бік лінії розмежування. Втрачати друзів в момент і близьких – це безумно печально. Він, як і сотні інших постраждалих від бойових дій, дуже цінує кожну хвилину, проведену у спокої та радості. Жорі до душі фотографія. Він може днями не відходити від квітів. Природа дуже фотогенічна. Любов до саме цього виду мистецтва з'явилась у хлопця завдяки майстер-класам у таборі. Мене натолкнув наш лагерний фотограф, його звати Діма. Він просто дуже смішний і привітний. Жора, він одразу зрозумів, він навіть майже вже без моїх підказок фотографує. Дуже круті знімки в нього виходять. Відпочити у Святогірську Жора зміг завдяки фонду Ріната Ахметова. Діти знаходять тут себе та згодом хобі може стати професією. Різноманітні гуртки, заняття і, звісно ж, свіже повітря надихають та дають сил на весь рік. Я думаю, це дуже замечательна можливість. Ринат Леонідович робить дуже багато для цих дітей. І кожен із них завжди спрашує, коли ми фотографуємо, ми фотографували Рината Леонідовича чи ні. А ви фотографували Ріната? Ну, один раз на Донбас-арені, коли я був там. За 5 років завдяки фонду Ахметова понад 4 тисячі дітей відірвалися від війни та відпочили. А цьогоріч іще 500 хлопців і дівчат матимуть таку нагоду. Тут просто класно. Я би тут ще довше залишився. Дорогий Ринат Леонідович Ахметов, я хочу сказати вам огромне спасибо за цей прекрасний відпочинок. Все просто бомбезно. Жити в мирному місті під мирним небом – мрія кожного, хто приїздить у Святогірськ нині. І в серці дітей надія, що невдовзі саме такою і буде реальність абсолютно всіх дітей Донбасу. Вікторія Чистюхіна, Олексій Селівон для інформаційної програми «Дзеркало».